36% від загальної кількості коростенців обрали собі лікаря та підписали з ним декларацію, наголосив під час нашої розмови головний лікар комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Коростенської міської ради» Микола Васькевич. Не дивлячись на те, що процес підписання декларації в нашому місті розпочався з кінця травня, на рівні держави у квітні, в цілому показник відповідає загальноукраїнському. А що ж це дає медичному закладу? З 1 жовтня ми плануємо перейти на нові методи фінансування. Не так, як раніше, за медичною субвенцією ми отримали кошти на утримання нашого медичного закладу. А тепер буде пряме фінансування від Національної служби здоров'я, відповідно до того, яка кількість укладено декларацій з населенням міста Коростеня. В 4 кварталі поки що передбачається фінансування як за на тих громадян, які уклали декларації, так і на тих, які не уклали. Такий принцип буде працювати до кінця 2018 року. Але з 2019 року фінансування на тих громадян, які не уклали декларації, не буде. Микола Васькевич зазначив, що кількість лікарів та стан фінансування медичного закладу з 2019 року будуть залежати від кількості підписаних декларацій. Держава вважає, що якщо людина не задекларувалася, то, очевидно, вона задекларувалася в іншому закладі, або просто вона тут не проживає. І кошти на це, відповідно, виділятися не будуть. Через те передбачається, що якщо скільки громадян уклали з нашим закладом, з лікарями нашого Коростенського центру ПМСД, оці кошти підуть до нас, і це буде наш бюджет фінансування нашого закладу. Чи зможе така людина, яка не задекларувалася, в наступному році отримати медичну допомогу? Так, невідкладну допомогу ми маємо надавати всім громадянам України. Всі інші планову роботу, яку ми маємо проводити з населенням, ми не зобов'язані цього робити таким громадянам. Варто пам'ятати, що можна обрати лікаря за власним бажанням. І це не обов'язково має бути ваш сьогоднішній дільничний лікар. Працюєте та живете у іншому місті – шукайте сімейного лікаря там, а не за місцем прописки. Головне – заключити декларацію. Тоді і медичний заклад отримає кошти, які спрямовані державою на пацієнта. За словами медичних працівників, першими укладати декларації з лікарями в Коростені взялися люди пенсійного віку. Молодь не поспішає. Ті лікарі, які наберуть невелику кількість декларацій, звичайно, будуть отримувати відповідно мінімальну заробітну плату. А якщо у нас і надалі не буде збільшувати кількість приписного населення, то відповідно стане питання про скорочення відповідних посад. Тому що кількість посад має відповідати приблизно кількості населення, яке уклало декларацію. Отже, процес підписання декларації в нашому місті триває. Медики просять коростенців не баритися із вибором лікаря та прийти до медичного закладу та заключити декларацію.